Мік Джаггер станцював на кістках усіх тих, хто втратив сенс життя ще у 20 років. Міку 75. Місяць тому він переніс операцію на серці, але все це не заважає йому рухатися, наче черга на рейв у Клоузері. Тільки вдумайтеся, соліст Rolling Stones, чий вік вже на 8 років перевищує середню тривалість життя чоловіків в Україні, танцює краще і енергійніше, ніж 46-річний Олег Ляшко. Давай, давай! І це логічно, бо в той час, як від деяких українських пісень хочеться померти, від пісень Rolling Stones серце б'ється швидше і хочеться жити. Мік доводить, що 75-річний чоловік може з легкістю обіграти вас не лише в шахи чи деберц, а й в Just Dance. Єдине, що насторожує в цьому відео, це питання, чому той, хто знімав танець, не відображається у дзеркалі. Тож, якщо ви їдете у метро і раптом зайшов Мік Джаггер, можете радіти. По-перше, з вами у метро їде сам Мік Джаггер. По-друге, йому можна не поступатися місцем, бо він енергійніший за вас. Girl.